Привіт, Україна! Сьогодні ми знаходимося, ну, можна сказати, в гостях у господарства «Прогрес», в якого ми були вже навесні 2020 року. Ми оглядали у них цівалочку сіва нова, 3,6 на базі. Там агроном розповідав нам, що до чого, чому вони її взяли, там нюансики, чим вона подобається їм. І як вони взагалі нею працювали. Що по вашим планам по придбанню? Бо господарство у вас величеньке, якби однієї малувато буде. Так, да, ну по придбанню плануємо ще закупити таку сівалку. Може не одну, може навіть і дві, відносно того як. Тому що у нас є з чим зрівняти цю сівалку. Є у нас John Deere, сівалка теж по нулю, але вона вже трошки старенька. 8 років таке експлуатування, теж треба возобновляти. Зараз ми знаходимося вже саме на полях, де хлопці-механізатори працюють. Павел Миколаєвич зараз відповість нам на наші деякі запитання на рахунок цієї сівалки, ну і взагалі, які враження. Тобто це людина, яка саме працює з цією сівалкою, не агроном, якби він, я думаю, він нам розповість так, як воно є насправді, в принципі. Вони, до слова, придбали ще дві сівалки. У них вже три трактора Case Farmal 110GX, виходить, впряжені в ці сівалочки. І вони працюють саме ними на цих тракторах. Тому зараз, будь ласка, доброго дня ще раз. Доброго дня. Вам слово. Ну, які нюанси, чим подобається, і скільки сіяти, яка продуктивність, налаштування, що сіяли, можливо. Ну, досвіду у вас більше, якби розповідайте, як є, що ви думаєте про цю сівалку взагалі. Будь ласка, туди. Добрий день. Мене звати Павло Миколайович. Сію вже цією сівалкою 2 роки. Ну, що я по ній хочу сказати? По ній сказати, ну, проблем почти нема. Сіється вона хорошо. Ну, тобто, що, в принципі, обіцяв виробник, висів, що вона буде лізти? Висів виставляється легко, турбодіски лізуть. Про характеристики. Сівалка сама себе зарекомендувала непогано. Отсіяла вона 570 гектар. Це всі гектари, що вона отсіяла повністю со время покупки. Це зернові. Зернові. Сіяли ми озиму пшеницю і озиму ячмінь. З добривами? З добривами сіяли. Були добрива аміачна селітра і були добрива сульфоамофос. В общем, повела вона себе непогано. Що скажете по налаштуванням, там, простоті? Простота влаштування. Коробка така, як в СЗШ, обикновений, в СУПНК, обикновенно виставляєш. Легко, нормально виставляється. Можна технічно, як можна виставляти через колесо, можна катушку виставляти на кілограми просто з допомогою перестановок. І приблизительно я то знаю вже, скільки воно засіять. Ну, ну нічого космічного немає. Космічного немає. Дуже проста в обслуговуванні, дуже проста. Висіваючий апарат, видно, що крутиться, присипиться. Так, то як раніше стоїш на заді, то зараз ти глянув вікно і тобі все видно. Що воно сипеться. Да, ну, да. Ми встигли помітити, що зараз якраз вітер отакий цікавий, то бідний сівач був, якби ззаді сівач. Це... Ні, ну, насчет цього видно. Ну, чітко приїхав і воно видно тобі полосу крайнього диска. Отже, тепер наступне питання стосовно сівалки. От бачимо, що у вас виходить вона. Ага, дві, так? Да? Дві. У вас дві з маркерами, дві. Ті, що в цьому році купили. От чому саме ними не користуєтесь зараз? От, не користуємося із-за того, що ходимо один за один і щоб не тіряти время. То, що виходить, я доїхав, у мене маркеру немає, я підняв і сразу можу заїжджати. А їм треба підняти сівалку і перекинути маркера. Оце вже є плюс. Ну і плюс, що на даному полі, в принципі, видно, да, видно і нормально. На цьому полі, так, да, почву видно хорошо, як сівалка ходить. Що по тракторам, по силі? Нормально? Тяне без питань взагалі? Тяне. Ну, понятно, що 110-ка, ну, все тяне рівно. Без питань, так. Да. Вона ж та важче, ніж звичайна СЗ-шка там і все, ну, тягає. Ну, так, ну, її пустой 3250, ну, да. А повна це там десь тонни 4 законно. Ну, так, да. Ну, ні, плюс культераж, оце все діло, да, по-любому, да, важче. Ні, ну, тяне. Ну. І що по продуктивності за день? Ну, світловий там 10 годин, чи скільки взагалі у вас працюють? Ну, виїжджаємо десь часов 7 з бригади, 8 на полі, і це до 8, ну, гектар по 25 ми робимо. На одному? Так.
Ну, а настрої? Ну, я, ні, я розумію, ну, я побачив, так, що у вас це. Ну, примірно повинні робити, так, скільки? Так, так. Да. Фрези теж, от фреза, що по нулю йде перед цим, вона перерізає всі остатки. Ну, тобто сошник, з помощью цього, да, сошник ниряє на ту глибину, яка норма виставлена, на таку глибину виставляється, угу, і ниряє зерно, лягає на ту глибину. Угу. Це, в принципі, в неї такі. А що по сходах? Нормально? Сходи нормально? Показали себе непогані. Порівняно навіть з жондіровською, ноутіловською сівалкою, вона веде себе, сходи лучші набагато, звісно. Угу. І рівномірно, що розкладка зерна. Ширина міждурядіна і 17, так що дозволяє себе. Ну, тобто забивання рештами. Площадь питання для растіні дуже хороша, предостаточна. Угу. І забивання не наблюдалося фактично ніде. Угу. Що тут по задній частині? Виходить, прикатні кольоса, там все нормально регулюється, якби, ну, відповідає дійсності. Якби. Якщо там хочеш виставити 5 см, воно і буде 5 см. Виставляєш, так. Виставляєш. Ну, я маю ваги, там всього хватає? Є пальці спеціально для прикату колеса. Ну, для регулювання. Да, так, так. Да? Любу, яка хоч глибина, на таку виставляєш. Угу. Ну, тобто пружин, там, ваги, сівалки хватає, да, щоб видержати цю глибину, так? Ну, турбодиск ріже, диск задній залазає, колесо перекатує. Все, зерна зверху не видно. Ну, тобто, от з досвіду навіть першої сівалки, ну, в принципі, що хазяйство тоді взяло ще, да? Дві сівалки, як того, що перша устроїла. Бо їм понравилось, як вона сіє. Сія просто оце мілкосім'янка. Угу. Ви всі, везде вони є. Так, да, вони всі везде є, їх не знімали. Угу. То теж відрегулювали, ось о. Угу. Подачу. А, видвиженням катушки, виходить. Да, так, да, так, да, так, да, так, да, так. Да. І все, і сіяла вона теж отлично. Ну, адекватно. Так. Да. Теж диск ріже, сошник заліз, колесо прикатало, на яку глибину виставив. А рапс сіяли ними? Ні. Чи ви не сієте рапс взагалі в хазяйстві? Поки в цьому году не сіяли. І в прошлому не сіяли, і в цьому році поки не сіяли. Все. Тільки пшено сіяли. Ну, зернові, да, просо, да, як ви сказали, да, просо сіяли. Просо сіяли, так. Да. То теж хорошо ложе. Висів, ну, головне, понятно, тут висів, ж, в принципі, да, ваги должно хватати по-любому, щоб вдавити диски, я маю в виду, щоб нормально ж работало. Диски, я ж кажу ще раз, диски передніх лізуть. Вони ж тобі, я ріжу, да, ну, по дорогі так проїду, ну, да, вони... і воно копає. Ну, да. Копає і зерно зарива. Так що тут проблем нема ніяких. Ну, в принципі, ми попитали у Павла Миколаєвича і в інших двох механізаторів за кадром, що і як. Загалом, відгуки позитивні. Ну, я думаю, механізатору, в принципі, там, додавати щось, приукрашувати йому, особливої різниці, мені здається, немає. Ну, так як я зрозумів зі слів Павла Миколаєвича. Сіють нормально, в землю влазять, налаштовується нормально, там тиску на култера вистачає. Ну і, ну, як би там не було, те, що придбали одну спочатку сівалку, там рік відсіяли, ось Павло Миколаївич, ви нею і сіяли першу, як ви ж сказали. І на цей рік вони вже придбали дві штуки, навіть не одну, а дві штуки. Ну так, да, це вже ж якби люди розуміють, в що вони вкладають гроші і цілком віддають собі звіт у цьому. Тому якби цей крок було і вирішено, і зроблено. Ну і тракторів купили, да? Один трактор кейс купляли? Два. А, теж два, виходить? Да, так, дві сівалки і два кейса взяли. Ну, хорошо, непогано, в принципі, непогано. Ну, да. Шевеляться. Ну, побачили, як я роботаю, і понравилось. На кейсі ж теж, так, виходить? Да, на кейсі, да, це, да, сівалка, да, і вирішили не нарушати цю, як її? Ауру, скажімо, да, так. Наша, от, виходить, перша пара, ну, сівалка і трактор кейси Сіванова. І так рішили не цепляти другі трактора, не купляти другі трактори. І брати в цьому году дві сівалки і два трактора. Ну, так, да, і щоб тандем був, як то кажуть. Да. Однаково. І от ми всі втрьох, один за одним, місії. Ну, ми бачили, ми трошки ж з коптера вас знімали, поки ви працювали, то ми побачили, що тут поле трошки клином, да? Да, да, да. І нормально все получалося. Ну, що ж. Бажаю вам удачі з дощем, щоб отримати сходи нормальні, щоб нервані були там, і все, може дощики пройдуть.
Дякую вам за інтерв'ю. Надіємося. Ну, це тільки і виходить. На дожик. Нам тільки і залишається теж сподіватися. Дякую вам ще раз за інтерв'ю. Ось така справа. Господарство «Прогрес» не дуже далеко від нас знаходиться, тому ми і продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються в цьому господарстві, що стосується саме сівинови, сівалочки. Дякую за перегляд. Посилання на виробника ви знайдете в описі під даним відео. Всім до побачення.